присутні. Хотів би вашій увазі запропонувати доповідь на тему макродієтний склад продукту для ентерального харчування на радіетичного призначення. Як ви усі знаєте, що темпи старіння населення на загальносвітовому рівні, так і на національному рівні, знаходяться на дуже високому рівні. Так, от відповідно до 2025 року населення, кількість людей старших вікових груп в нашій державі наблизиться і в світі майже там до 20%, а в 2050 році до 30%. Буде дорівнювати кожен ярко. Що особливо актуальною дана ситуація є для України, яка займає 11 місце за темпами старіння населення. І от всім погодитися, що, як казали вже попередні доповідачі, що харчування є одним із факторів, який допомагає регулювати особливості метаболізму людини, у тому числі в процесі старіння. Особливо актуальним це питання стає для людей, які знаходяться в якихось критичних станах, або ж які мають якісь захворювання або ураження. І от у сучасних умовах таким людям рекомендують вживати продукти для ентерального харчування. На українському ринку дані продукти є представленими в дуже визначній мірі, оскільки в основному це наскладні вироби, які характеризуються високою собівартістю, що робить їх недоступність для основної кількості населення нашої держави. У зв'язку з цим представниками Київського національного торговельно-економічного університету та представниками державної установи Інституту геронтології імені Чеботарьова Національної академії наук розроблено сухий розчинний продукт для ентерального харчування радіатичного призначення. Він є рекомендованим для забезпечення потреб людей старших вікових груп, зокрема у макро- та мікронутрієнтах. Ось на даному слайді ви можете ознайомитися з якісним даного продукту. От як ви бачите, що основними інгредієнтами є методекстрин, монодисперсний, глюкоза, концентрат білковий із молочної сироватки, фруктоза, харчова клітковина, омега-3 полінасичені жирні кислоти, вітаміни та мінеральні елементи. І от рекомендовано, що перед вживанням даний продукт, а саме його порцію в кількості 50 грамів, необхідно розчинити в 200 мл води температури від 15 до 60 градусів. І от, як ви усі знаєте, що для людей старших вікових груп є створені особливі рекомендації щодо співвідношення макронутрієнтів – це білків, жирів, вуглеводів. І ось для того, щоб порівняти, наскільки розроблений продукт відповідає вимогам, які ставляться до продуктів геродіетичного призначення, було проведено якісне дослідження даного продукту. І ось в результаті дослідження було встановлено, що білки, ліпіди та вуглеводи в даному продукті співвідносяться, їх частина в загальній енергетичній цінності. Це майже 17%, 25,5% та майже 58%, що є еквівалентним тому діапазону, який рекомендується. Також усі ви погодитесь, що основним критерієм, за якою оцінюється якість біологічна цінність продукту, є амінокислотний склад білка. І ось у зв'язку з цим було проведено дослідження амінокислотного складу даного продукту. І ось на даному слайді ви можете ознайомитися з співвідношенням амінокислот білкової складової даного продукту. Ви бачите, що основною такою найбільш представленою амінокислотою є глутамін, яка є особливо необхідною для людей продовж одруження, особливо якщо це якісь соматичні захворювання. Зокрема, це пов'язано з необхідністю забезпечення потреб будівельному матеріалі. І ось також
було проведено оцінку амінокислотного складу незамінних амінокислот продукту. Зокрема, було порівняно їх міст за шкалою рекомендованою комітетом ФАО, Всесвітньої організації охорони здоров'я. І от, як ви бачите в даному слайді, усі амінокислоти, незамінні амінокислоти даного продукту характеризуються високою біологічною цінністю. 100 і більше відсотків, ось найменше це 3% і найбільше амінокислоти, найбільша за своїм амінокислотним скором характеризується триптофан. І ось ще таким от особливо важливим показником, за яким можна оцінити біологічну цінність білкової складової, є коефіцієнт відгукності амінокислотного складу. От відповідно для розробленого продукту він складає 19,7%, і в результаті цього можна констатувати, що біологічна цінність даного продукту характеризується на рівні майже 80%. От за результатами проведеного дослідження можна стверджувати, що даний продукт відповідає вимогам загалом основних компонентів у своєму складі та відповідає показникам, що ставляться до біологічної цінності даного продукту. І актуальним є подальше дослідження даного продукту, зокрема його дослідження інвіво, інвітро та клінічна його апробація. Дякую за увагу, можливо, якісь запитання. Дякую за увагу. Так, і все? Ні, у вас є. Так, значить.